Більшість лікарів відразу сказали, що такі травми призводять до того, що людина може взагалі кульгати до кінця днів своїх, і спорт взагалі несумісний з такими травмами. Мої лікарі, які мене оперували, були іншої думки. Я вдячний Богу, що попав саме до них. Іншої думки був і сам Володимир Рекша. І ось результат. Місяць тому він здобув бронзу на Кубку світу. А тепер ще й срібло на чемпіонаті континенту. На європейській першості стронгмени змагалися у 6 класичних вправах. Перший із яких – arm over arm, тобто перетягування вантажівки. І я показав найкращий результат. Це надало мені такого натхнення. Я багато працював над цією вправою, бо розумію, що там більше працює спина. Якраз я можу свої слабкі сторони якраз не використовувати. Так раціонально розподіляючи сили і використовуючи сильні сторони, львівський богатир наблизився до фінальної вправи – куль Атласа. Саме вона мала вирішити ім'я переможця – Рекша чи поляк Марек Чайковський. В принципі, ми дуже рівно підіймали кулі. Єдине там технічна невеличка моя помилка була – я трішки задалеко став від перекладини, і шосте повторення міг легко зробити, але не дотягнувся через те, що не хватило мені відстані до перекладини. Це технічна помилка моя, можливо, брак, вже таки відсутність досвіду річного далася знаки. У підсумку у Володимира друге місце, але він не розчарований. Навпаки, із великим натхненням і завзяттям взявся за підготовку до чемпіонату світу, який відбудеться у Фінляндії. Дуже така красива держава, дуже гарні традиції стронгмену у ній започатковані. Вони люблять приймати змагання найсильнішого рівня. І що мені саме приємніше, те, що свій другий чемпіонат світу я перемагав якраз у Фінляндії. І маю хорошу таку звичку виступати добре там. На світовій першості буде багато нових нетрадиційних вправ. Аби підготуватися до деяких із них, навіть слід переробити обладнання. Фіни люблять робити станову тягу таку нестандартну. Вони беруть великі металеві куби, завантажують туди каміння. І дуже красиво виглядає, коли величезні, не млинці круглі стандартні олімпійські, а величезні такі квадрати метром по діагоналям підіймають атлети. Випробувати себе у незвичних протистояннях та взяти реванш над польським атлетом наш богатир матиме змогу уже за місяць. Марічка Кулачковська, Віталій Дорош, Західнет новини.